І палало, і смерділо. Мешканці Вознесенівського району Запоріжжя відчули на собі наслідки пожежі на території складу. Виклик про пожежу на території приватного підприємства на вулиці Виборській надійшов о 21:20. На місце події загалом вирушили 16 одиниць техніки, у тому числі 3 автоцистерни від комунальних служб і 45 рятувальників. Горіла прибудова до приміщення на площі 200 і дах над холодильною камерою на площі 500 квадратних метрів. О 0:17 вогнеборці локалізували пожежу, а у 1:45 повністю ліквідували. Після чого провели розбір та прилив конструкції для запобігання повторного виникнення загоряння. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу та не допустити розповсюдження вогню на всю будівлю, загальна площа якої складає 6 тисяч квадратних метрів. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, окрім мешканців району, які встигли надихатися продуктами горіння. Причина пожежі встановлюється.